Очільник комісії, заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець під час другої наради говорить про подальші дії влади в цій справі. Поки ми вирішили визначитись з посадовими інструкціями, вивчити, хто ж відповідав за приймання товарів, яким чином перевірялась якість, чи відповідала робота цих посадовців інструкції, затвердженої Міністерством охорони здоров'я та Міністерством освіти. На нараді, що відбулася з представниками влади, громади, держслужбовцями та працівниками комунального підприємства з організації харчування в навчальних закладах, брали слово і батьки. Основною вимогою було включити їх до робочої групи. Я пропоную общественность, родителей теж включити в цю комісію. Тетяна Козакова, секретарка міської ради, на цю пропозицію громадськості запропонувала підготувати документи на ім'я мера, а всіх охочих увійти до складу цієї робочої групи, приходити до приймальні міськради. Якщо вивчати питання глибше, тобто перевірити харчування, його повноту, всі продукти, які надходять до школи і якої вони якості, це, звісно, повинна бути велика робоча група. Можливо, розбитись на підгрупи, команди, перевірити школи, сади, поспілкуватися з керівниками даних навчальних закладів. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.